Партійний список поліцили «Європейська солідарність» очолив п'ятий президент України Петро Порошенко. Так вирішили на партійному з'їзді. Крім того, назвали прізвища інших кандидатів, які балотуватимуться до парламенту. Хто вони? Про це у наступному матеріалі. Поліцила з європейською назвою обіцяє крокувати до Євросоюзу. Її лідер запевняє, до 2023 року цілком реально отримати план дій також стосовно членства в НАТО. І ми збережемо створену нашими зусиллями армію. Захистимо і квоти на українські пісні, і квоти на телебачення, і децентралізацію, і енергетичну незалежність нашої держави. Захистимо безвіз. Захистимо все, що ми зробили, але цього точно недостатньо. Ми маємо рухати країну вперед тим траком, тою напрямою, яку ми завдавали 5 років. В команді нові старі обличчя, як запевняють, досвідчені та перспективні. Це спікер Верховної Ради Андрій Парубій, колишній голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, два відомих борця за права кримсько-татарського народу Мустафа Джемілев та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Кажуть, список формували не лише за принципом професійності, а й по-європейськи за гендером. І тепер це чи не єдина поліцила, у топовій десятці якої три жінки. Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе, громадський діяч Софія Федина та віце-спікер Ради цього скликання Ірина Геращенко. Вона каже, їх поліцила не проект під вибори. Тому що одноразові проекти, вони розпадаються. Оптимісти в важкі моменти ховаються по кущам і стають дезертирами, а країну на своїх плечах тягнуть реалісти і прагматики. І в цій залі зібралися реалісти і прагматики, які насправді є ключовими оптимістами. Кілька годин вітань та обіцянок від кандидатів із першої десятки. На завершення Порошенко запевняє, працюватимуть по усіх напрямах зовнішньої та внутрішньої політики. Катерина Синіцина, Дмитро Курченко, подробиці телеканал Інтер.